У Сватовому відбувся традиційний фестиваль учнівських колективів «Театральна весна-2018». Цьогоріч у фінальному етапі театрального фесту взяло участь 8 шкіл району. Кращих визначили в двох категоріях – старші та молодші. Як то було, бачили наші кореспонденти. У молодшій групі театральної весни змагались учні початкових класів. Загалом три колективи. Юні актори з початкової школи гімназії показали мюзикл, музична авантюра, казкові приключки або карабасові штучки. Щоб свято почалось, у нас казкове хаті-паті. Починайте! За мотивами мюзиклів Наталії Май. Переглянули, сподобався сюжет, оскільки діти у нас співучі, всі танцюють, то саме така вистава нам і підійшла найбільше. У старшій групі школярі-актори віддали перевагу класичним творам. Колектив Сватівської першої школи зіграв «Кайдашеву сім'ю не чує Левицького». Я була в ролі Марусі Кайдашихи. Це в деяких моментах була і я, тому що була така з перцем. І тому мені дуже сподобалося. Вранці буджу, кричу, а вона вивернеться на полу здорова, як кобила, та тільки сапе. Серед членів журі 23-го фестивалю «Театральна весна» були професійні актори Луганського академічного українського музично-драматичного театру. Кожний фестиваль, який би він не був, дитячий чи ні, він об'єднує в єдиний дружний колектив. А цього на наш час, це самі розумієте. Також він розвиває у дітей і пам'ять, і мислення, і мовлення, і музикальність, і пластичність. Згідно рішенню журі, кращими у молодшій віковій групі стали актори 6-ї школи, а гран-прі в старшій групі дістався театральному колективу Нижньодуванської школи з виставою «Сватання на Гончарівці». Юлія Щербак, «Подія».